Знов ж таки ми розпочинаємо завжди говорити з вами на актуальні теми, які стосуються як нашого міста, так і нашої країни. Звісно, хочу так само акцентувати вашу увагу, що у нас завжди активний наш студійний вайбер 098 009 98 98. Саме на нього ви можете завжди надсилати свої повідомлення, і ми обов'язково будемо з вами комунікувати і ставити усі питання нашому гостеві. А до речі, сьогоднішній наш гість це Георгій Ясинський. Кі депутат Київради, фракції Європейська Солідарність, я вас вітаю. Вітаю, дякую, що долучились до нашого ефіру. Отже, давайте розпочинати. У нас дуже багато сьогодні тем, які хотіли б обговорити, але натомість, давайте розпочнемо з пам'яток архітектури, тому що буквально нещодавно в Київраді було підтримано рішення, згідно з яким деякі пам'ятки архітектури вони захищаються. О, тут поточні, будь ласка, яким чином про які саме архітектурні пам'ятки йде мова? Там більше ста здається, їх будинки старі і так далі. Будь ласка, дійсно, 31 серпня Київрада проголосувала таке рішення, яким додатково, окрім тих пам'яток, які вже є в реєстрі пам'яток, ми включили 119 будівель, які мають або архітектурну, або культурну цінність. Вони ще не є в реєстрі пам'яток. І цим рішенням ми наклали мораторій на проведення реконструкції, зміну об'єму, зміну функцій, зміну фасадів для того, щоб провести детальну роботу і або їх включити до реєстру пам'яток. І давайте подивимося на цю проблему трохи ширше. Ми всі бачимо, що з одного боку є створений орган з державний органу, який має захищати. Пам'ятки, є в нас департамент охорони культурної спадщини, який виконує цю функцію якісно на місцевому рівні. Але насправді в Києві є багато так званих покинутих. Об'єктів, з якими ніхто нічого не може зробити, фінансування з бюджету недостатньо. Якщо ці будівлі перебувають у якійсь приватній власності, вони не реконструюються, тому що для інвесторів реконструкція якогось старого будинку, який є пам'яткою архітектури, це є жах. Насправді це не є інвестиційно приваблива діяльність. І тому наша мета відпрацювати якийсь механізм, який спонукає інвесторів. Робити реставрацію, реконструкцію і відновлювати ці пам'ятки, щоб у нас не було в Києві таких жахливих фасадів. Два жахливих приклади того, що відбувається: перший це гостинний двір. Він не є в комунальній власності, це є державна власність. Ми звернулися до Кабінету міністрів України, Київська міська рада, для того, щоб нам передали цю пам'ятку, щоб ми могли з нею щось зробити, або за бюджетні кошти відремонтувати, або залучити спонсорів, або меценатів для такої реставрації. Другим прикладом є, наприклад, будівля Сікорського. Угу. А, а також всі ті покинуті будівлі, я можу їх перелічувати навіть з голови. От давайте на гостиному дворі трошечки затримаємось. В чому найбільша проблема, тому що зараз гостини двір на балансі Міністерства культури та інформаційної політики. Наскільки я знаю, оновлена назва міністерства Олександр Ткаченко. Ним опікується. Гостинний двір це ну це візитівка Києва, і всі бачать цю проблему, але вона жодним чином ніяк не вирішується. В чому справа? Чому не хочуть передати Києву? Тому що Віталій Кличко особисто говорив неодноразово, що готові забрати і за власний кошт відремонтувати, зробити там класний хаб, гостинний двір, таким як він має бути. Це питання риторичне. Чому не хочуть? Є якийсь певний конфлікт між центральною владою і місцевою владою. ні для кого він сьогодні не є секретом. Це робиться не з не з якихось логічних. Причин, а певно, з якихось політичних, якби ця будівля була у власності міста Києва, громади міста Києва у власності киян, ми вже знайшли спосіб: ми б або виділили б бюджет на таку реставрацію, або провели б інвестиційний конкурс для залучення інвестора, мецената для такої реставрації, або ви просто оголосили якийсь... Е Пошук спонсорів, і я певний, що в країні знайшлись би люди, які б виділили частину капіталу на і таку історичну будівлю. А до речі, в нас колись в місті Києві був було такі рішення, і дуже багато пам'яток архітектури перейшли у приватну власність під інвестиційні зобов'язання. І ці зобов'язання не були виконані, наприклад. Будівля на лютеранській здається, номер номер 10. Будівля з колони. Вона висить завішана фасад, завішаний для того, щоб нібито провести реставрацію. Проте вже більше ніж 15 років. Там ніхто нічого не робить. Її намагалися спалити. Тому що реконструювати неможливо і, мабуть, невигідно відновлювати фасади, відновлювати перекриття, відновлювати історичну будівлю дуже насправді дорого. Ну якщо порівняти вартість нового будівництва і вартість реставрації, то реставрація завжди буде в рази дорожчою. і отримання певних дозволів і якась економічна неефективність призводить до того, що і реставрувати дорого. І е, по, по суті, ніхто нічого не робить через те, що це є економічно невигідним. От тут дуже велике питання щодо. Знаєте, я ну юридично не знаю, як правильно це сказати, але як заставити е забудовників або власників цих будівель, якщо це приватна власність, або державу, все ж таки бути більш відповідальним за е зовнішній стан? От ви навели приклад Лютеранська 10 Є так само перехрестя Хмельницького та хрещатику. Е колишній гастроном напроти цуму, пам'ятаєте, скільки років так. він же стоїть і горів двічі, так. і це в самому центрі міста завішений плакатами банерами. Хоча я не пам'ятаю а з департаменту архітектури, здається, у мене був гість, і сказали, що це приватна власність. Але інвестор, який в приватну власність це забрав, жодним чином не хоче це зовнішній вигляд ніяк відреагувати відреставрувати. Ми, як фракція, вважаємо, що потрібно збільшити відповідальність за. Або не реставрацію і е, е, утримання пам'яток в такому стані. Ви знаєте, який максимальний штраф на сьогоднішній день? Це просто с ну, Як... максимальний штраф теоретично, який ніколи в історії України не був ні на кого накладений. Це 10 тисяч неподаткованих мінімумів. Неподаткований мінімум це 17 гривень. Отже, 170 тисяч гривень. Уявіть, ви знищили пам'ятку і вам. Навіть нікого ще ніколи не виставили, але могли б виставити максимальний штраф у 170 тисяч. То це має бути мільйон 170 тисяч і не гривень, а доларів. Це, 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 це на державному ми, рівні штраф запроваджується? Ми, ми вважаємо, що штрафом за пошкодження або знищення пам'ятки архітектури має бути вартість більша ніж вартість такого ремонту відновлення. Ми хочемо, щоб. З одного боку був створений механізм інвестиційної привабливості, якісь можливо механізми. Заохочення для того, щоб пам'ятку було відремонтовано, відреставровано, щоб ми бачили гарні фасади. Нас в нас нас в Києві ще й проблема є з навіть не з не з пам'ятками архітектури, просто будівлі. Подивіться, який який був жах з, з рекламою, з вивісками. На всіх будівлях вісять кондиціонери на фасадах в цивілізованих країнах, які бережуть свій центр. В них навіть заборонено вішати кондиціонери на фасади. Для цього є спеціальні місця. От до речі, до речі, от ви про кондиціонер якраз згадали. Я був у Маріуполі і познайомився там з мером. Це Вадим Бойченко, і він зокрема розповів: я от дивлюся говорю, у вас в Маріуполі центр міста. Повністю охайний там старі будівлі охайні і жодного кондиціонера. Він каже на місцевому рівні, згідно голосування з нашою радою, ми прийняли рішення заборонено в історичному центрі псувати зовнішній вигляд кондиціонерами, тарілками супутниковими і так далі. і так далі. Чи реально це запровадити у місті Києві? Бодай взяти поділ за увагу. Ну, історичний центр, де реально старі будівлі там по 100 і сто років проголосувати реально. Створити механізм спонукання до виконання такого рішення дуже складно, і це рішення лежить в першій в першу чергу в площині персональної культури, це питання до мешканців, до власників цих будівель. В першу чергу, всі, хто користуються або володіють, вони є співвласниками цієї будівлі. Тобто, відповідно, вони не поважають себе, вони поважають свою будівлю, і їм подобається такий зовнішній вигляд. Ми, як Фракція зробимо все можливе, щоб сьогодні той стан захисту пам'яток був змінений і приведений до європейського стандарту. Зокрема, чи можна якось в колаборації з Верховною Радою? Європейська солідарність доволі потужна фракція у Верховній Раді і у Київраді. вас найбільше за все депутатів. Чи можливо якось завдяки колаборації створити умови, дати ідею, варіанти рішення? На те, аби зовнішній вигляд міста Києва, я маю на увазі історичного центру, все ж таки, дійшов до ідеального. Ну, як, як, як я вже казав, в першу чергу це підвищення відповідальності матеріальної. А головне, це щоб був принцип невідворотності покарання, щоб ми розуміли, що якщо ти щось пошкодив, то в тебе дійсно буде покарання. Навіть не розмір штрафу, а сам факт того, що тебе осудила, суспільство осудили якимось чином. Це, це важливіше ніж навіть розмір самого штрафу. Ну і друге створення механізму залучення інвесторів для цього, або має бути бюджет виділений на, на таку реставрацію, або це мають робити інвестори і отримати якусь е, якийсь бенефіт від того, що вони е, вкладають кошти не в найбільш інвестиційно привал об'єкти. Дивіться, насправді в, в Києві ж багато територій, які можна забудовувати, не знищуючи зелені зони, не знищуючи пам'ятки. Є індустріальні покинуті території, цілі цілі. Е, Індустріальні зони, які можна перетворювати на сучасні і торгівельно багатофункціональні офісно-житлові комплекси, створювати інфраструктуру. Проблема, проблема Києва є в точковій забудові, в тому, що хтось купив якийсь будинок і хоче втулити туди свічку. Не створюючи при цьому жодної додаткової інфраструктури, ні садочків, ні шкіл, ні парковок, ні спортивної інфраструктури. Через те Київ страждає через те, зникає отой колорит той, той та аура міста центру. Ніхто ж не заважає будувати. На, на полях або перетворювати індустріальні зони на сучасні, як це роблять Лондон, як це робить Роттердам, Амстердам. подивіться, навіть ті такі історичні міста, як Барселона і Мадрид. В них є нові мікрорайони. Вони їх забудовують, але ніхто не ліпить замість старої пам'ятки архітектури, не намагається збудувати свічку, і це питання і культури, і поваги до свого міста, і поваги до своєї культури і історії. І санкції, які будуть накладені обов'язково, якщо ти спробуєш таке зробити, дивіться, у нас дві хвилини до завершення фіру лишається. Я хотів би ще е, про Святошинський район, про який ви опікуєтесь правильно трошки проговорити. Зокрема, Святошинський район е, віднедавна. Він розпочне знаєте таку капітальну реконструкцію, якщо можна так сказати. Е, є плани великі я читав зокрема у е, порядку денному і озеленення, і оновлення, і так далі. Які плани, що планується до кінця, можливо, цього року е, давайте трошки статистики наведу. Давайте. в цьому році в цьому році бюджет на озеленення. В Зеленбуде це 155 мільйонів. Приблизно десь 18 відсотків цього бюджету це є Святошинський район. В нас є в нас другий найбільший район в місті Києві. У нас двісті е, тисяч е, проживає прописано в цьому районі, і е, в нас 62 сквери та шість парків. Е, е, при, при тому ми лише в 15-му році ініціювали створення сіми скверів. Ще за вони деякі вже закінчені, завершені, е, оздоблені, і мешканці ними користуються. Ще деякі сквери знаходяться в стані оформлення землі, і ще з десяток готуються до створення нових. В нас дуже зелений район. Ми навіть кошти депутатського фонду спрямовуємо. Якщо в нас є можливість, наприклад, там, закупили обладнання для районного зеленбуду, там трактор спеціальний. Мені б хотілося, щоб ми дивилися на це питання і більш деталізовано, тому що сквери і парки це, це добре, але є питання благоустрою саме прибудинкових територій, щоб керуючі компанії більше уваги приділяли благоустрою саме прибудинкових територій, ті функції, які там Зеленбуд не може виконувати певні роботи, це мають робити керуючі компанії. Тобто, якщо це в тарифі не враховано, то дійсно там в них не буває, не, не вистачає коштів на це, але от це відчуття зеленості. Воно не від не від скверів і не від парків. Ви кожен день ходите по, по своєму під подвір'ю. Виходите е, з дитиною гуляти. Ви хочете бачити зелений охайний, е, охайний Київ. От ми над цим працюємо, щоб саме е, добратися до, до будинків, до дворів, не лише сквери і парки, які вже е, відведені, на яких виділяється фінансування, а щоб зробити зеленішим е, саме двори. Ну, і це в першу чергу так само і комфорт для мешканців Абсолютно. і свіже повітря, і комфорт. Це ну, і... комфортна задача, тому що так. це питання фінансування в першу чергу. За це окремо вам дякую. І, до речі, наступного разу чекаю вас так само. У гості. Ви дуже рідко до нас ходите. Якщо я не помлюсь, взагалі перший раз ви у нас. Запрошуйте. То приходьте, дякую вам дуже, Георгій Ясинський, депутат Київради, фракція Європейська солідарність, був гостем цієї години в нашій студії. Говорили, зокрема, про пам'ятки архітектури, про озеленення Святошинського району. Є питання. Пишіть, будь ласка, на наш студійний не вайбер 098, 009, 98 98. Обов'язково в ефірі Києва Фем. Будемо про це говорити. Так само паралельно будемо говорити в ефірі телеканалу Київ. Дякую дуже усім. Ютуб канал Київ FM, Там абсолютно всі ці відео, абсолютно всі інтерв'ю. Якщо щось щось цікавить, пишіть нам. Дякую усім і гарного, всім продуктивного вівторка.